дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Вишивка дивно відображається на тканині. Вона її прикрашає, робить її вишуканою, витонченою, а у деяких випадках слугує оберегом. Саме про вишивку будемо говорити сьогодні з майстриною, яка прийшла до нашої студії. Це Ольга Чуднівець. І пані Оля працює у техніці вишивка. Вишивка і бісером, і нитками. Ми сьогодні про все це поговоримо. Доброго дня, пані Олю. Рада Доброго вас бачити дня. В нашій студії. Дуже приємно, що вона запросила в гості. І я думаю, що після цієї програми всі з задоволенням почнуть вишивати, тому що дійсно в картинах відображається наша душа. Дуже хотілося б, і ми на це теж сподіваємося, трошки призабута техніка, бо зараз багато чого є, і немає, мабуть, ось такого хисту в людей, щоб хотілося вишивати, наприклад, обереги, чи щоб щось таке робити. Можна купити, так? Дуже багато є майстрів, які займаються цим професійно, і самому для себе це знайти треба час, треба мати терпіння і все це зробити. Насправді, вишивка, як давно з'явилася у вашому житті? Ну, у меня, наверное, очень давно, потому что у меня еще бабушка вышивала в детстве. Она все время уделяла время, чтобы рассказать, показать, и я с удовольствием. Потом как-то получилось, что не хватало времени. Ну, а сейчас где-то уже лет 7 я вышиваю. 7 років. І за весь у цей час ви зробили і ці роботи, і ще інші, які з собою не взяли, але тут теж зібралися дуже гарні вироби. Ми побачимо сьогодні різні техніки, ми зможемо показати вам, як це робиться, і трошки навчити, як же готуватися до самого процесу вишивання, що для цього потрібно мати. Ну, найголовніше, наверное, желання. Если будет желание, можно научиться. Сейчас, слава Богу, есть все возможности это сделать. Ну, первое, что я сделала, наверное, первую картину. Я вышила ее, я подарила своей крестной. Вот. А потом, работая в школе, мне очень захотелось вышитое платье. Вот оно здесь перед вами. Неймовірна сукня. Якщо дозволите, то хочеться побачити її ближче. Да, так? Будь ласка. Цю сукню, подивіться, як вона виглядає. Це домотканна тканина. Одразу звертаю увагу на те, що бачите, вона трошки не така білосніжно-біла, але в ній є той колір, який присутній лише справжнім, натуральним тканинам. Вона виглядає об'ємною, бо тут є змішана техніка. Є бісер. Ні, так? Тільки бісер. Ага, а тоді бісер такий об'ємний, да, так? І важкий, я скажу так, що таку сукню треба носити важко. І мати сили, бо да, десь о. Кілограм, не є, знаю, півтори, да, десь є. І позаду є вишивка, так, і да. Вишиті рукава. Подивіться, як гарно це виглядає. Дуже яскраві кольори. До речі, бісер, він надає вашій роботі, чи то сукня може бути, чи картина, він надає блиску. Звичайно ж, можна додати сюди і блискучі елементи, ну, золото, наприклад, срібло, білий колір теж виблискує. І ось таким чином може виглядати ваша вишивка. Ось тут гарний узор, він зроблений так, от, знаєте, під старовину, мені здається. Чи ви розробляли цей крій самі? Чи ну, так, я взяли? Купила заготовку, яка мені більш сподобалась по душі, так, наприклад, ну, підійшла. На ній був набитий малюнок, а вже пізніше я підбирала бісер такий, як мені хотілося, тому що щоб квітка сама дала прожилку, щоб вона жила. Не було ніяких так, ну, більш живою, ну, натуральною. Квітка теж повинна жити. А як же дихати? Мак повинен тому, що бути. Це символ нашої України, і мені хотілося передати в цій сукні дійсно свій настрій, любов до країни, те, що я намагаюся донести до своїх діток. Інколи, може, не так, як хотілося б, але і ми бачимо, що тут є колоски пшениці, тут і волошки разом з маками, листочки макові, насправді гарний такий вийшов. Я думаю, як оберег мені. Я одягаю це плаття, ну, на якісь свята до школи, їздила в ньому на свята з родиною,
Угу. Тобто, ну, мені дуже подобається. Дуже гарне. Я його одягаю, я отримую дуже велике задоволення. Заряд енергії. Так. А знаєте, як добре, коли зробиш таку роботу самотужки, коли ти обереш те, що тобі подобається, коли це вже настрій відповідає тому всьому. Ну і, звичайно ж, коли виготовилось все це вдало, коли є результат, то, звичайно ж, він може надихати. Надихати на створення нової роботи. Так. І далі пішла нова робота, і ви вже можете похвалитися іншими досягненнями. Що так. ще вам вдалося вишити? Уже техніку, тут є плаття. Ну, а мені найбільше хотілося б показати вам все ж іншу вишивку. От вишивка наших бабусь. Це крестик. Теж дуже гарно виглядає. В одному виглядає. Кольорі він іде. Ну, вибирала дитина. Угу. Молодше, їй дуже хотілося в голубому тоні, в такому, що, ну, не знаю, ну, вона дуже так гарна, тканина тут теж домоткана, але білого кольору. Вона, ну, дуже пасує, одягаєш дійсно на свята. Я її вишивала на 1 вересня. Так, для 1 вересня. Да. І тут ми бачимо, ж бачите, ось символи, так? Да. Символізм присутній у цій вишивці, ну, тут теж. Тут якраз, так, да, дійсно, це наші стародавні узори, тому що узори іменно нашої бабусі починали з таких візерунків. Візерунок 8, ми бачимо, що це 8 пелюсточок у квітки, і тут геометричний орнамент теж присутній. Багато можна розглядати, дивитися, як саме зроблена ця вишивка. Є частинки, де гудзики і де петлі. Ну, багато зроблено тут всього. Робота цікава. І вона виглядає дуже такою тендітною. Так, воно так і є дійсно. Воно дуже надзвичайно виглядає, коли одягаєш її. Коли вдягаєш, то вона, мабуть, зовсім ще кращою виглядає. Да, воно так. дійсно виглядає. А ось тут бачимо, що є такий, як нібито повзуночок. Ось тут, угу. Тут ось такі, як стрічечки. Ну, багато є таких символічних орнаментів, які да. дуже часто можна побачити у вишивках, які були колись ще в старовину. У наших бабусь ось такий елемент вишивки присутній. Тут посередині теж, ось бачите, як це гарно все виглядає. Ось теж дуже гарна робота. Для того, щоб зробити задум такий, щоб можна було зробити, як то кажуть, проект спочатку, то, мабуть, треба готуватися. Так, що дійсно. Саме потрібно підготувати в першу чергу? Ну, я маю на увазі там якість ниток, якість тканини, бісеру. Ну, тканину ви можете вибирати любу, яка вам найбільше до душі. Це може бути і шовкова тканина, і тоненькі, як хлопок, бобовна, або домоткана, або льон. Я вибирала, ну, наверное, так, щоб воно було більш практично, тому що домоткана, вона не так мнеться, вона постійно має вигляд такий надзвичайний. І я покупала на сайті, на неї вже набитий малюнок от таким чином. От зараз я вам покажу, от, дивіться. Тобто, а потім, коли вже роботу я зробила, теж тут можна було і бісером вишивати, і так нитками. Ну, угу. В даному випадку мені до дитини були нитки до душі. Так, ну, кому як? Хто більше подобається, комусь може да, бісер? Ну, щось то... можна в бісеру зробити, да, щось ну, можна... Ця вишиванка, це, ну, я теж хочу на 1 вересня собі. Які гарні ромашки з волошками, да. подивіться, от як яскраво виглядає. Тут якраз техніка двойна. Це тут у нас є і бісер, є, і нитки. Тут квітка дійсно оживає, тому що вона йде об'ємна, ефект 3D тут. Присутній, і виходить, спочатку тут треба вишивати на пяльцях, тому що якщо я буду вишивати просто на руках, воно в мене потягнеться і будуть такі, як складинки. Ну, такими брижами візьметься да. тканина, і вже буде не дуже добре. Спочатку вишиваються нитки, а потім я можу тільки вишивати бісери. Але не навпаки, тому що бісер теж він стягує тканину і буде не дуже гарно виглядати, тому це дуже кропотлива робота, але ж вона але мені хочеться, дуже... звичайно, мати таку вона красу. Вона дуже так. заспокоює. Деяких людей це дратує, ця така кропотлива робота. На мене, наприклад, я приходжу з школи, там нагодувала своїх родину, а потім сідаю і мені дуже, хоча б півчасика, мені треба щось поробити руками, щоб, ну,
Ну, таке натхнення отримати, знайти вихід енергії, можливо. Ну так, звичайно, що це потрібно. Звичайно, пані Олю, а я от бачу, що це все шматочками робиться. Ну, тут шматочок, так. Це можна розгорнути. А що це буде? Це вишиванка. Спеціально так робиться? Так. А, рукав. Вишиванку, яку от любу цю, це чи сукню, чи сорочку, вона складається із 4 частин. Тобто, перетис, спінка, просто йде прямокутники, і наші рукавчики, от як він виглядає зараз. Потім, коли вишиться робота, її обов'язково треба в теплій водичці прати, тому що тканина дає осадку, і потім, якщо ви не постираєте і шиєте, вона може сісти. Угу. І ви просто не вгадаєте з розміром, і вам буде незручно і комфортно. Ось як, такі правила. Спочатку нитки. Якщо ви використовуєте подвійну техніку... Ні, без різниці. То... В будь-якому випадку, якщо навіть бісер, я спочатку повинна була постирати. Ні, потім... я розумію. Тобто я маю на увазі, що ось які правила. Спочатку нитки так, використовуються, да. Потім вже можна переходити до бісеру. Да, от воно. І якщо ви хочете зробити, наприклад, велику якусь роботу, так, то треба її робити частинками, вишивати частинками так, і так само я наскільки отак на пяльце у мене влазить, я от пройшла стебелюк і потім уже квіточку, що я можу вже передвинутися далі. Угу. Ну, таким чином я просто перехожу вище, куди мені потрібно буде. От, отака, потім ну, затискається? Да, затискається, так. Ага. Зараз я гулочку приберу, щоб ми її... Угу. І гулочка повинна бути теж дуже так. тоненька. Вони різні, тому що для бісера гулочка повинна бути дуже тоненька, тому що якщо буде вона товста і звичайна, яку ми шиємо вдома, речі якісь, вона не, в бісерінку не пройде. Там дуже маленька дирочка, в яку дуже буде важко. Для ниток йдуть спеціальні інші гулочки, бо тут у мене. Тут є, я хотіла теж показати нашим глядачам, от як виглядають голки з... Вони у нас заховалися. Ну, зараз я одночі. Їх дві, я дивлюся, що одна трошки більша, інша трошки менше, а це від чого залежить, для чого? Ні, від чого, просто так. Ну, і потім просто зручніше, так? Так, зручніше, в залежності від того, де я буду вишивати. Тут величенька дирочка в гулочці. Так, вушко таке серйозне. Да, тому що тут вушка практично ви не побачите. Воно дуже маленьке. Я витягнула, дивіться, там дуже... Так, це для бісеру. Да, надзвичайно тоненьке. А для ниток, то можна продіти якраз нитку в це вушко. Так, тому що нитка береться в два слої, як би так сказати, дві ниточки. Тому що якщо в одну вона буде дуже тоненька, її не буде видно. Якщо тут у мене дві ниточки, якщо я поділю на одну, то вона буде дуже тоненька. Так, ми її на малюнку буде не дуже видно і не буде ефекту того, як нам важко. А які нитки треба обирати? Нитки я купляю спеціальні для бісера, тільки не китайські фірміні нитки, так само і бісер не китайський, а чешський. Він йде от в таких розфасовочках, так, він може так, а потім для зручності я пересипаю собі в такі контейнери, і вже потім знаю, який контейнер під якою цифрою, і вже підбираю малюнок. Тому ну, дуже, що видно. До речі, видно, от, що рівненький бісер, да, і ви ж обираєте. Ага, а є тут різні. Тут я дивлюся, прямокутний. Це від того залежить, як ви будете вишивати? Ні, цього не залежить. Тут в основному такий весь кругленький більшості, але він є матовий, є блискучий. І тому, коли от получається квіточка, воно йде у нас перепад від кольорів, і вона якби дає нам оживати. Такий, оживає квітка. А я просто дивлюсь, що різний може бути тут трохи більший бісер, ну, сам по собі. Об'єм. Ну, да, воно може ще з-за того, що колір різний і матовість, от з цього може давати. В принципі, по розміру вони у нас тут однакові. Тут у мене немає так показати, щоб є величенькі, вони в цій картині немає. Трошки щоб... більші є, так? Да, треба більше. Дивитися, який діаметр самого тобто матеріалу, такі, щоб використовувати. Да. Навіть от вишивання картин є техніка звичайна, як на вишиванці рядочками я вишивала. А от тут цікава техніка тим, що
тут іде вишивка по колу. Якщо придивитися, от побачити, то воно йде таке, як куліточка, спиралькою по колу. І воно дуже так цікаве, і теж така, ну... Це треба знати, з якої частинки брати за основу, де от ми починаємо вишивати. Десь у нас тут приблизно от біля носика. Оце початок нашого тігра був, і от так воно йде. Тут трошки техніка інша. Вона нагадує вишивання нам стібільчатим швом. Колись наші бабусі так вишивали. Було таке, ну, важкувате, якщо людина вже вміє вишивати звичайним, тобто, способом, то йому це буде легко. Ну, трошки для мене початку було важко, але потім рука набивається, і кожна бісерінка повинна лягати в одну сторону. Тобто, якщо я одну зроблю зліва направо, а другу справа наліво, буде видно перепади, то дуже треба це треба мати не просто хист, не просто бажання, а ще технічно підготуватися і бажано починати з якоїсь маленької роботи, навчитися так на ній, а потім переходити вже до виконання іншої. Да, це дуже, я думаю, що спочатку треба взяти невеличку, тому що вам буде зручніше і в руках її тримати, тому що воно великий і важке. Все-таки, якщо навіть от рушник, він ну, невеличкий, але все ж вагу він має. Угу. Ну, в руці то одна справа, а так зробити, щоб кожна бісеринка лежала в тому порядку, якому треба. То просто з голочка до голочкою таким чином гратися, але ж воно так захватує, що потім ти навіть вже не задумуєшся, ти просто у тебе ніточка лягає постійно в одну сторону. Угу. Якщо я бачу, що ну, буває, що отвлікусь кудись і бісеринка, я просто розпускаю і заново ложу, тому що буде видно і буде негарно. А скільки разів вам доводилось розпускати? Ну, з самого початку бувало таке, що розпустили? Ну, тут у мене були помилки, я пару рядочків я розпускала, тому що потім, коли пройшла декілька рядків, я побачила, що є помилка, і вона мені кидається в очі, прийшлося все розпускати, але ж результат є. Результат дуже гарний, пані Олю, такі чудові роботи, маки дуже гарні. Мені здається, що вам от такий стиль, коли ви квіти пишете, ну от картинами, вишивкою, коли ви пишете от таку роботу, там, де є дерева, є природа. Та і тут взагалі в оздобленні вдається дуже добре. Ось ми можемо побачити дуже гарну сукню. Ця сукня виконана для дівчинки. Ми вже її подивилися з пані Олею. Вже бачили, наскільки гарною можуть бути отакі роботи, які виконані з любов'ю. І насправді така річ може слугувати лише прикрасою. Так. Дівчинці буде як тільки гарно в такій сукні, уявляєте, наскільки це буде приємно до тіла носити. І ми бачимо, що тут є оздоблення внизу самої роботи. Внизу, тут є так, з одного боку, але дуже вишукано, витончено все це виглядає. Ну, я б носила з задоволенням, і я вам скажу, я що я думаю, що допоможу почати. Так, що ваша дитина, вона, мабуть, дуже щаслива від того, що мама пошила, що мама все це зробила, мама вишила. Ну, і дуже хотілося, щоб наші діти, вони мали таку традицію, щоб вони теж брали до рук різний матеріал, щоб вони хотіли вишивати, щоб вони хотіли щось залишити своїм дітям на згадку, щоб справді ручна робота, то вона, яка приносить тепло, яка має енергетичний зміст, щоб вона нас зігрівала. І з кожним разом, щоб роботи ставали все краще і краще. Пані Олю, бажаю вам натхнення, дякую, радості від вашої роботи. Звичайно, щоб все це вперто йшло вперед, як то кажуть, і ви не зупинялися. І, звичайно, чекаємо у нашій студії з новими роботами. І вже хочеться поділитися чимось новеньким. Так? Тому так, чекаємо на вас наступного разу, а ми зустрінемось з вами вже через декілька хвилин.